У Дніпрі презентували нову поштову марку. Цього разу вона присвячена ЦНАПам – Центрам надання адміністративних послуг. Її розробили в обласній військовій адміністрації разом з Укрпоштою. До марки надрукували і брендований конверт. На урочисте погашення запросили працівників ЦНАПів з різних громад. Саме сьогодні вони відзначають своє професійне свято. В нашій ЦНАПі, єдиній мережі ЦНАП Дніпровської області, з'явилася власна марка, яку вони можуть використовувати при адресуванні з усіма надавачами адміністративних послуг і мати свій власний такий необхідний подаруночок та можливість презенту для всіх своїх друзів з всієї України.